Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую на мій канал YouTube підписатися. Запрошую вас приєднатися в групу Viber, де ми дивимося, ділимося досвідом по генераторам, по електроінструменту. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Для цього мені треба написати на мій київстарівський телефон, щоб я приєднав. До вашої уваги генератори. Генератори, бо це актуально. Це потребує енергетичної незалежності України, це потребує бізнес і це потребує люди, щоб вони не мерзли і мали електрику. Є така торгова марка з назвою Герон. Це американська торгова марка, яка в Чехії має завод, який випускає ось такі генератори. Відразу скажу, що ніде на ньому не написано, що він випущений в Китаї. Хоча дуже схожі всі рішення, як в чешських, так і в китайських генераторах. Давайте почнемо, що він собою являє. Вони як розрізняються по номерам. Цей номер має 889 62 30. Вони декларують тут максимальне навантаження 3,5 кВт і номінальне навантаження 3 кВт. Як на мене, підозріло, чесно кажучи, я ще не пробував, зараз будемо експериментувати, але він досить компактний, він досить маленький, він досить легкий і видає такі значні параметри. Що ми маємо на виході? Кнопка включення це двигуна, кнопка виключення альтернатора, що в багатьох немає, а це шкодить, якщо ви виключаєте без альтернатора. Як на мене, ця кнопка має бути. Захист від перевантаження, захист, я так розумію, теплова нагрузка, розетка на 12 вольт, яка видає 8,3 ампера під зарядку, якщо вам треба заряджати акумулятор. До речі, тут в інверторних однозначно стоять додаткові обмотки на 12 вольт. Тому це тільки потужності двигуна. Вистачить, не вистачить, коли ви будете нагружати акумулятор, заряджати і ще давати струм на інших споживачів. Тут ось таке якісне табло, де ви можете дивитися на вольтаж, частоту і мотогодини. Переключаються якісною кнопочкою. Якщо ви подивитесь на китайський варіант, в китайському варіанту тут немає взагалі 12 вольт. Оце табло, воно зовсім інакше. Бачите, тут така нещасна кнопочка якась, тут відкритий доступ, яка переключає режими. Простіше китаєць зроблений. Звісно, чех виглядає крутіше, яскравіше. Бак тут аж 7,5 літрів. Звісно, є сіточка традиційна. Звісно, треба заливати тільки 92-95 бензин без суміш, без спирта. Є показник палива, так що на 7,5 літри це дає автономність. Я так розумію, що тут споживання палива біля 1 літра. Традиційно, якщо цей дивитися, тут в залежності від навантаження він споживає від 600 грам до літра, то я впевнений, цей буде споживати біля літра. Так, дивимося, що в нього є. Завод традиційний, шморгалка, як люди кажуть, дуже вдала шморгалка. Чому? Цей механізм, якщо він заклинює, якщо він перескакує мотузка, то просто можна купити. Бачите, він традиційний, він на 3 болтах, відкрутили, поставили інший. У мене, коли займався прокатом, вони були, я додатково навіть давав такі механізми, щоб люди не шукали, не перематували, бо якщо він зламався, як на мене, це супер терпіння треба мати, щоб його встановити, там пружини вискакують, не лізьте туди, купіть нове і поставте в комплект нове. Слідуюче, фільтр традиційний, тут промокашка, якщо у вас дуже пильне приміщення, ви промокашку в мастилі намочили, викрутили, вставили, звісно, не забувайте чистити. Якщо подивитися вниз, ми бачимо, що тут заслонка, вона досить туго закривається. У всіх, скажімо так, генераторів вона досить легка, а тут доволі туго ходить. Зараз я її відразу поставлю на закрите положення. Кранік палива
положення включене стоїть. Поставив положення включення. Дивимося, що ще. Шикарний доступ до свічки. Звісно, її треба чистити час від часу міняти. Тому доступ до неї має бути і доступ шикарний. І взагалі тут доступ шикарний до всього по ремонтопридатності. Слідуюче дивимося. Це вихлопна труба. Тут, на жаль, а може і на щастя, не можна нічого під'єднати. Бачите, вона так, це просто знімати треба глушник. Тут така металева корпус, я так розумію, він з нержавійки, досить якісний. Слідуюче. Заливна горловина. Шикарна заливна горловина, можна запросто залити мастила. Пам'ятайте, що мастила сюди, якщо ви подивитесь, ось, зверніть увагу, тут досить американці або чехи дуже якісно розписали, бо там ідуть спори, яке мастило заливати. Та всі мастила можна заливати. Бачите, от 0 В40 до різні, 10 В40, 15 В40. Ну, звісно, я рекомендую от середнє 10 В40 або 15 В40 влітку, 10 В40 взимку, або 10 В30 взимку. Це мої рекомендації. А в інструкції записано цілий ряд мастил, бо деякі питають, а яке мастило, а яке мастило. Так, це я так розумію. Двигун, тут є датчик. Якщо ми подивимося двигун на конкуренті китайському, зараз ми його повернемо і ви побачите. Зараз, як же його так повернути, щоб можна було. Так. Дивіться. Двигуни, от якщо знизу подивитися, знизу. Ось двигун, вони практично досить схожі, тільки в цьому двигуну оця підошва значно товща чомусь зроблена, ніж в китайському. І вже альтернатор, подивіться, ось він, бачите, який маленький у китайського, ось там десь приблизно біля 10 см. І ось такий величезний у чешському. Ну, сподіваюсь, він може видати більше навантаження. Так. Датчик мастила я показав. Нумерація для мене невідома яка. Тут не написано яка нумерація. Злиття масла досить зручне, але я зазвичай використовую шприц для того, щоб витягнути масло з заливною горловиною. Зараз я заправлю сюди мастила, залью бензин, будемо заводити, будемо тестувати, як він себе поведе в реальному навантаженні. Так, я залив сюди бензина, ну, залив пару літрів, але це вистачить для випробувань. Звісно, залив масло сюди, залив 10 В40, сюди влізло 600 грам. Тому включаю запалення. Ось тут рычажок повертаю над фільтром, повертаю повністю вліво. Виключений, виходить, альтернатор у нас виключений. Кнопка, тобто кранік. Не забувайте, що є ще й кранік, відкритий. І пробуємо перший раз його заводити, шморгати, за скільки ж раз він заведеться. Притримуємо. Так, відтягнули. Ого, він доволі на метр десь вилазить. Ніколи не кидайте назад. Дуже вільно опускайте. Так. Не хоче. Я вибачаюся, а кнопочку то я забув включити. Розповідай. Як у мене досить тихо працює. Дуже тихо, як на мене, для відкритого двигуна. Тепер хай він 5 хвилин попрацює, ми будемо його тестувати. Для тестування я приготував паяльник, тут дві клавіші, кожні по 750 Вт. І ця штука видає десь кіловат на одну клавішу, на одну позицію. Зараз будемо потихеньку підключати. Включаємо напругу. Получається у нас 230 вольт показує. Скільки там? Частота 50.
Виключив. Перевіряємо. 232 вольта. 50 Гц. Переключаємо на ватт. Включаємо навантаження. Перша кнопочка. У нас 1067 Вт. Друга кнопочка. 1802 кВт зараз тягне. Тепер ми дивимося, ми запам'ятали, що 2 кВт, тепер подивимося, як міняється частота на включення. Зараз 50 Гц, я виключаю одну. Частота не змінилася. Виключаю другу. Частота не змінилася. Включаю першу. Частота не змінилася. Включаю другу. Не змінилася частота. Зараз ми попробуємо вольтаж, чи міняється. Зараз я виключаю. Невеличкий стрибочок, бачите, чуть-чуть. Виключаю другу. Зараз на холостих працює. В принципі, коли чуть-чуть був стрибочок, давайте включаю. Перший. Невеличкий стрибочок був. На 5 вольт приблизно. Другу включив. Зовсім невеличкий стрибок. Тепер я виключаю. Дивіться, що я буду робити. У мене розетка ця не витримує більше 2 кВт. Оця переноска. Тому я втикаю прямо генератор. Так, це генератор. Дивіться, я включаю обидві. Раз включив і другий включив. Зараз він тягне 2 кВт. Будемо підключати паяльницю. Так, дивимося. У нас вже він тягне, бачите, ось воно запитано, 2 кВт тягне. Пробуємо більше. Включили. Він зараз тягне 2600 приблизно. Цей паяльник. Так, я зараз включу на максимальне. Зараз він тягне 3300. 3300. Не будемо його мучити, я впевнений, що він тягне. Я зараз на цих максимальних обертах перевірю, чи не скаче вольтаж. 232. Виключив. Включив. Вольтаж пригає на 2 Вт, це нічого. Дивимося герци. Так, виключив. Включив. Як бачите, герци стоять як вкопані. Як на мене, досить пристойна техніка. І вартує уваги. Він видає те навантаження, яке декларує. Чесно кажучи, мені сподобався цей генератор. Як на мене, він дуже адекватно працює, стабільно якось працює. Але у нього є така невеличка особливість, я так і не зрозумів, як вона працює. Він, щоб з'явилося на табло і з'явилася напруга, треба його завести, дати попрацювати трошки, потім виключити, буквально через 3 хвилини. І вже слідуючий раз, коли ви завете, він стабільно працює і тут на табло з'являються циферки. Не знаю, з чому зв'язано, як це перший раз я таке бачу, але стабільно. Після першої заводки він не подає сюди навантаження, а треба
буквально через хвилину його виключили, включив, він подає навантаження. Ну, дивина, можливо, інженери цим запобігають, щоб відразу не подавали навантаження після того, як ви завели. Можливо, в цьому є якась доля істини, і це дуже добре, що вони запобігають навантаженню від холодного двигуна. Тому ще раз звертайтесь до мене. Хочу вам сказати, що я зараз, якщо раніше я тільки був за офіційне, зараз я ратую за любу техніку, яка йде з-за кордону, генератори, стабілізатори, інвертори і все інше. Треба ввести, треба насичувати ринок, щоб ціна, коли насичується ринок, знижується. Тому дякую всім, хто займається цим питанням, щоб була ціна менша. Звертаюсь до москалів, до обращаюсь к россиянинам. Пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Слава Україні! Ми переможемо!